Доброго дня, міс Оушен. Дострокове звільнення – це великий привілей. Це була помилка. Мені прикро. І якби мене звільнили, то я б... То я жила б скромно. Я хочу знайти роботу, мати друзів. І копійчину мати. Навіть гіпотетично тут 20 людей потрібно. Семеро. Нащо ти це робиш, а? Бо я це вмію. Довго робити 7 ювелірних виробів? 5-6 годин. А якщо ти після цього зможеш з'їхати від мами? Іслі, то мари паскуй патіни є. Менше. Як тебе звуть? 9. А насправді? 8. Я буду дуже бідна. Що як ми змінимо усе на краще? Віддай мені годинник. І їй також. Сорянчик. Та пусте. Я зі своєю сім'єю, я ж сказала. Я у вас у гаражі. Ти хоч уявляєш, які це бабки? Ні, я пас. Я тобі скажу, які це бабки. Я скоро повернуся. А можна з тобою? Ні, у мами важливе відрядження. За 3 тижні Метрополітен влаштовує щорічний бал. Ми пограбуємо його. Ні, не сам бал. Те, що на шиї у Дафни Клюгер. Оцінено в 100? Мільйонів доларів. Взагалі-то 150 мільйонів. Помста. Це 2 в 1. Жодних лівих справ на справі. Тейлор Свіфт? Можна просто сходити? Красти обов'язково? Так. Це генетичне? У вас уся родина така? Так, уся.